В соціал-демократичних теоріях сучасності держава трактується не як, скажімо, такий сторонній спостерігач, який лише забезпечує безпеку, законність, а решта лягає на плечі звичайних громадян, а навпаки, в соціал-демократичних концепціях держава трактується як підпорядкований народу гарант демократії, інститут збереження суспільних свобод. Соціал-демократи подолали те уявлення про те, що найкраща держава – це мінімальна держава, як говорили їхні опоненти-ліберали. Тому що, якщо це взяти за основу, тоді виходить, що мільйони соціально незахищених людей, мільйони економічно слабких, вони фактично будуть беззахисними. Саме тому справедлива держава, на думку соціал-демократів, вона повинна дбати в тому числі і про добробут, і в тому числі про те, щоб в країні не було злиднів, бідності, не було соціальної незахищеності. Соціал-демократи вважають, що в чистому вигляді ринкове суспільство, де доступ до вільного часу, до освіти, до житла власного, до, скажімо, засобів пересування, автомобіля, інших речей, які необхідні сьогодні в суспільстві, визначається тільки економічним становищем, тоді це виходить така сама тиранія, як панування авторитаризму чи бюрократичної номенклатури. Тобто, якщо кожен сам за себе і все має лише той, в кого більше грошей, тому що він в силу різних обставин, якщо не заробив, то заволодів ними, то тоді це ніяк не може бути справедливим суспільством, говорять сучасні соціал-демократи. І саме тому вони виступають прихильниками так званої змішаної економіки, коли не тільки поєднується командна ринкова економіка з соціалістичною командною, але в тому числі і відбувається дисперсія власності і дисперсія економічних ресурсів. Основним методом проведення соціал-демократичної політики є реформа. Соціал-демократи відкидають будь-яку революцію, будь-які насильницькі методи, лише законні парламентські методи, реформа. Реформа є ключовим моментом, на якому акцентують соціал-демократи. І реформування повинно спиратися на ідеологію соціального партнерства, яку соціал-демократи називають найефективнішим методом боротьби трудящих, яка відбувається не в формі страйків, а за столом переговорів між представниками підприємств, профспілок і інших зацікавлених учасників. Тобто, взагалі, соціал-демократія відійшла від того первісного соціалістичного концепту, за якою соціалізм, соціал-демократія колись були ідеологією робітничого класу. Сьогодні, в 21 столітті, соціал-демократи не називають своєю базовою електоральною платформою робітничий клас. Вони виступають за те, що в справжній демократії жоден клас не є пануючим. Коли добре всім класам. Не диктатура одного класу, диктатура пролетаріату, а в тому числі навіть, скажімо, тим, хто не належить до робітників, а є службовцями, є дрібними підприємцями, іншими верствами, за соціал-демократичної ідеології, за соціал-демократичної політики, всім має бути місце під сонцем в такій державі. Отже, це був такий досить суттєвий крок вперед в сторону демократії, і, власне, з 1960-х років соціал-демократія розглядає себе як ідеологію широких верств населення. Більше того, сучасні соціал-демократи говорять, що їхня ідеологія – це не є якась окрема така ідейна концепція. Вона відкрита до розвитку, до еволюції, до діалогу. Вони кажуть, що ми не керуємося догмами, які там колись написав один з засновників соціал-демократії Бернштейн, Каутський чи Ласаль, а ми керуємося практикою, реальністю. Якщо сьогодні з'являться нові суспільні запити, нові ідеї захисту трудящих, загалом розшириться соціальна база людей, які потребують захисту, то соціал-демократія не буде керуватися тим, що написано 100 років тому, а буде керуватися реальністю і сучасними запитами. Тому соціал-демократи говорять, що ми не соромимося того, що ми беремо найкраще з інших ідеологій і кооптуємо ці ідеї до соціал-демократичної концепції.
лише для того, щоб всі суспільні верстви були захищені, були представлені і думка кожного була почутою. Також соціал-демократи сучасні в 21 столітті не уявляють соціалізм у вигляді заміни капіталістичного суспільства. Більше того, взагалі сучасні соціал-демократи сформували таку концепцію так званого етичного соціалізму. Якщо, наприклад, комуністи говорять про те, що повинно бути дійсно перехід від ринкової економіки, тої, в якій ми сьогодні живемо, або так званого капіталізму, до соціалізму, де буде усуспільнена власність, відсутність класів, багатих, бідних, то соціал-демократи говорять, що соціалізм повинен бути лише в вигляді етичного ідеалу. Можливо, він ніколи й не наступить. Соціал-демократи сьогодні не ставлять за мету вже, чи навіть в найближчому майбутньому, переходити до соціалізму. Вони вважають, що це просто не потрібно. Малими кроками, забезпеченням прав трудящих робітників, веденням справедливої економіки можна досягти навіть за умов капіталізму, ринкової економіки, того, про що давно говорять соціалісти. Тому багато соціал-демократів взагалі говорять, що соціалізм – такий собі далекий символ, на який ми орієнтуємося в етичних міркуваннях, але зовсім не обов'язково ми повинні до нього йти. І, до речі, саме про те, що казав засновник, один з засновників соціал-демократії Едуард Бернштейн, який також казав, що соціалізм – це ідеал, але зовсім не наш обов'язковий орієнтир. І також Бернштейн говорив, що перехід до ймовірного соціалізму може відбутися не лише внаслідок революції, а насамперед революцію Бернштейн називав ознакою варварства, політичним атавізмом, насильством. І цей перехід до соціалізму може відбутися лише через соціалізацію капіталу. І ми бачимо тут такий плакат цікавий соціалістів, соціал-демократів: «When nothing goes right, go left». Тобто, коли щось іде неправильно, якби йдіть наліво. Тобто, ліво – це означає на політико-ідеологічному спектрі соціал-демократія, соціалізм знаходяться в лівому боці. Тобто, якщо щось в суспільстві несправедливо вам здається, неправильно, то наліво вам, тобто до соціал-демократії та соціалістичних ідей.